Доброго вечора всім українцям Данії. Сьогодні в нас вечір неділі і в ефірі знову перше українське радіо в Данії – Радіо Ластівка. І сьогодні до нас прийшла в гості чудова людина Олександра Стефенсен, голова відділення Ластівки Рандерс, координатор волонтерського складу в місті Рандерс і активна членкиня організації Бувар Юкрейн та Брейв Юкрейн. Доброго вечора! Так, дякую. Я дуже рада, що ви відгукнулися на наше запрошення і ви змогли знайти ці пару годин, давайте будемо чесними, не хвилин, годин, для того, щоб поділитися з нами своєю історією, своїм досвідом того, як ви приїхали сюди, в Данію, і взагалі ваш досвід тепер уже тут, життя в Данії саме. І якраз з цим буде зв'язане моє перше питання. Взагалі, звідки ви з України приїхали? Звідки ви самі в Україні? В Україні я з Тернопільщини, з Залішівського району. Взагалі, Залішівський район відомий тим, що там є водоспад Дністрівський, так що... А я знаю, у мене бабуся з Чернівецької області, тому я знаю. Ну, ми багато там подорожували, саме по тій території, саме по тому регіону. Як цікаво. Взагалі, так. І манюнький такий, знаєте. Так. А де ми ще зустрілися? Да? Ви так. З Тернопільщини, моя бабуся і вся моя рідна з Чернівців, Чернівецької області, але зустрілися ми з Мовданії. Так. Цікаво. Так. І говоримо по Дністровській водоспаді. Спад. Взагалі. Так, дуже цікаво. Так, так. І як ви занесли сюди? Це добре питання. Я навіть сама не розумію, бо це було дуже давно, десь приблизно років 20 тому назад. Я вже перестала навіть рахувати чи робити якийсь відлік. Я познайомилася з моїм колишнім вже чоловіком, тому що я ходила, я вивчала англійську мову і записалась на курси інформатики, такі екстерні. Тоді комп'ютери, взагалі інтернет, це не було щось таке. Це була шикарнюча річ, котра була в різних клубах, і можна було записатись, щоб якраз навчитись користуватись інтернетом і взагалі навчитись, для мене це так само покращити мою англійську. От. І була така програма, котра називається «Аська». На той так, я пам'ятаю. Так. Боже, я пам'ятаю. О, Боже! Це було так цікаво і от, якби, досить прикольно в тому розумінні, що можна було діставати такий досвід вивчання мови в ті часи безпосередньо з людьми, котрі є носіями цієї мови. І якимось чином я потрапила на нього. Так. А потім він вирішив приїхати в гості, я навчалась в Кривому Розі, тому що він дуже хотів подивитись, тобто заїхати в Дніпро і подивитись на, там був, здається, танковий завод. Боже, я не знаю. Він мав бути таким, це мій колишній чоловік, він дуже в тому розбирався, багато про це читав. Він дуже хотів відвідати той завод, тому що він мав бути величиною у міста Рандерсу. Сам завод? Сам завод, так. О, Боже. Я якби бачила, я була в Дніпрі декілька разів, бачила стіни цього заводу, але ж ніколи не мала можливості летіти. Якби на завод ми не потрапили, я взагалі не думала, що він приїде. Думала, це якийсь такий прикол. Але він все ж таки приїхав і якось так все закрутилось. А якщо чесно, тоді навіть не знала, що таке Данія, тому що мало інформації про Данію було. Для мене це було щось таке на кшталт відросток від Німеччини. Так, де говорять незрозумілою мовою. Мене колись доця сказала, мама, це якась не настояща, да? Це якась несправжня країна, це десь, мабуть, з книжки. Правда, доця була маленька, доця була, я знаю, може, 6 років, маленька була, але так запитала, це справжня країна, чи вообще нереально? Так, це весело. І так, я потрапила сюди. І... Ви казали, що ви вивчали англійську мову. Скажіть, що ви хотіли стати вчителем або викладачем англійської мови? Точно так. Я в той час ходила німецькою. Німецька мені була ближча до, взагалі, тому що я її вивчала довше і навчалась на іноземному факультеті, і тому англійська – це була друга мова. Нічого собі. У нас була
була невеличка рекламна пауза, і до вас знову повертається Українське радіо в Данії, радіо Ластівка. З нами в гостях Олександра Стефенсен. Говоримо ми про її історію тут в Данії, її волонтерську діяльність і взагалі знайомимося, бо я перший раз сьогодні познайомилася з нею. І це просто мега позитивна людина. Я вам вже прямо зараз готова про це сказати. Мамо, дякую. А ще я знаю, що вона сама виросла на Тернопільщині. Я шукаю просто дуже багато таких, знаєте, спільних речей в нас знаходжу зараз. А моя рідня з Чернівецької області. Олександра мріяла стати викладачем англійської мови, а я була викладачем англійської мови. Прикольно. Так. Тому і запитала, бо думаю, чекайте, людина хотіла вчити англійську. Ну, не спроста ж. Ні, зовсім ні. Так. Що так є? О, і так, значить, наша історія йде далі, і ми в якийсь момент вирішимо приїхати в Данію. І взагалі, яка була мета приїзду? Просто спробувати щось нове, чи це було... Важко сказати, що це було спробувати щось нове, але було цікаво. Mm-hmm. Мені здається, взагалі ми, українці, такі самі по собі, дуже зацікавлені розумінням світу і що ж робиться там. За нашими кордонами. А в ті часи, вже що це ж були 2000-ні роки, такий постсовєтський час, де все було важко і багато чого було недоступно. Ну і я бачила, що це як можливість взагалі зрозуміти, що це таке. Mm-hmm. Ну а тут ще й був якийсь такий датський принц. Як для мене собі. Для мене це був датський принц. Це, мабуть, скоріше всього, екзотика. Я була для нього екзотикою, і він для мене був екзотикою. Мабуть, це було так. Ну і все якось так розкрутилось, не зрозуміло як. І 5 років пізніше я навіть не розуміла, як я тут опинилась і що я тут роблю, бо тому що країна дуже відрізняється від менталітету нас, українців. Прям і дуже? Прям це було? Для мене було так. Серйозно? Так, мені треба було звикати. Я думаю, що я звикла і зрозуміла цю ментальність десь років 10 пізніше. Нічого себе. Так. Ну, це було так і в мене, тому що я була дуже така українська духом, і все мені підходило. Тому я навіть ніколи не зрозуміла, як я тут опинилася. Ну, так, такі, знаєте. Ну, життя взагалі цікава штука. Часом ти сам не чекаєш, куди тебе занесе, і ти наші плани не робив, да? І потім дивишся, боже мій, а як я тепер тут, і чому я саме цим займаюся? Так, що да, дуже цікаво. Так, я думаю, що десь, може, тільки зараз я вже більш-менш розумію, чому я тут опинилась. Uh-huh. І, можливо, це якимось чином і пов'язано з тим, які можливості я маю тут, допомагаючи Україні, бути таким мостиком. Так. Одним з них. Так. Я думаю, що багато українців так само є таким мостиком. Хочу запитати, ким ви працюєте в Данії? Не розумію, що волонтерська діяльність, вона волонтерська, вона само собою займає величезну частину вашого життя, але всі, крім цього, ви ще чимось займаєтесь, ви ще маєте якусь професію, правильно? Так, як не дивно, коли я приїхала в Данію, то викладати англійську мову чи німецьку, я, чесно кажучи, не захотіла тут. Ну, якби були такі можливості, серйозно, але, так, були. Але я якось не відчувала, що от я не є носієм данської мови, і тому мені здавалося, що це було б несправедливо, якби я навчала данський інстей. Тому ці всі педагогічні здібності я вирішила перенести на щось інше. Я вирішила піти вчитись на медсестру. Хоча я завжди ціле своє життя до цього казала, що медсестра – це останні чергуни. Тому що від маленької крапельки крові я могла зомліти майже. Боже. Так, і воно якось так було дивно. Ось але... цікаве було рішення, маю сказати. Дуже цікаве. От тому ніколи треба не казати ніколи. 100%. Так. Так що я пішла вчитись і, чесно кажучи, мене це дуже змінило. Мені це дуже допомогло. І це призвело до того, що я розлучилась зі своїм чоловіком. Ну, в такому контексті сказано, це допомогло, і я розлучилася. Ну, окей. Ну, ви знаєте, інколи ви знаєте, попрощатися – це не тільки, я говорю зараз про чоловік, взагалі попрощатися з деякими людьми в житті, то тільки на краще. Так. То тільки на краще, це так буває. Да? Люди, вони певний період життя з нами, вони нам допомагають, ми разом розвиваємося.
Але часом треба просто інколи усвідомити, прийняти ту реальність, що ну тепер ви вже йдете різними дорогами, і ви маєте просто сказати дякую за все і розійтися. Ну це дуже чудово. Він насправді дуже чудова людина, і ми з ним до сих пір підтримуємо дуже ваші стосунки. Ми їздимо разом від відпустки, ми проводимо разом дуже багато часу. І ну я була одружена другий раз, і він дивлячись на це, ми якби дуже багато допомагаємо. Під час війни він мені дуже допоміг. Так що задам таке особисте питання. Якщо не хочете, не відповідайте. Чи є у вас діти? Так, у мене є двоє дітей. Син, йому 22. Він тільки от недавно переїхав жити сам. До Творфусі. І в мене ще є дочка Настя, яка живе зі мною. Їй 19. 19. Гарно. Кльово. І так, вертаємося. Так, ви вивчились на медсестру і... Ну і я почала працювати, звичайно. Це було дуже непросто. І я думаю, взагалі менталітет медсестринства тут в Данії, він дуже відрізняється. Я так собі думаю від медсестринства в Україні. Якимось чином, це взагалі дуже хороша професія по відношенню до того, щоб навчитись розуміти людей з їхніми правами і з їхніми побажаннями. Бо деколи навіть, коли вони страждають від чогось складного, і як вони не хочуть отримувати допомогу, то це треба приймати з повагою таке рішення. Okay. Це їхнє особисте рішення. Ну да. Так. Ну, це я думаю, що інколи може бути дуже тяжко, як медперсонал, прийняти. Ну, я розумію. Так, ваша задача вилікувати, ваша задача виправити, а коли людина відмовляється, то тут такий трошки, виходить, ну, це тяжко. Тяжко, так. Ну, і взагалі, це, мені здається, що мене ця професія дуже загартувала, тому що, по-перше, що я вивчила сам менталітет данців дуже глибоко із середини, тому що, коли ти заходиш, і, ну, я не працюю в лікарні, я працюю, як це можна сказати, українською, коли я їжу по домах. Я не знаю, якщо чесно. Так, я не знаю, чи в нас це більше щось на кшталт патронажної медсестри. Щось таке. Ну, от останніх 4 роки я працюю як фріленс, це називається, де я не маю постійного робочого місця, і я їжу по різних містах, по різних регіонах. Мені це дуже подобається, тому що я реально якби складаю таку пазл такий в одну картинку. Це дуже круто. Ну, а якби крім того, в мене завжди була мрія піти вчитись на психотерапевта, що я зараз роблю. Серйозно, зачаєтесь? Так. Боже, я якраз закінчила зараз другий рік, я вже маю право на практику і продовжувати навчатись. Боже, це круто, це реально круто. А взагалі, якщо ще так, ну, провести паралель з тим, що зараз у нас відбувається в Україні, то це одна з таких, знаєте, дуже-дуже затребуваних буде професій, мені здається. Дуже багато людей, навіть хто виїхав, навіть хто ну, не мав цього досвіду, цього страшного досвіду війни, але все одно всі ми маємо такі, знаєте, можливо, це не тривожний розлад, вам видніше, я не володію термінологією, але ми всі в стресі, ми всі пережили якусь втрату, ми всі в такому, ну, в такому жалю, і такі у нас, ну, кривуна на фоні десь постійно вона є. Так, тривожність – це якраз те, що ми всі українці переживаємо, і частково навіть всі українці, незалежно, де вони знаходяться, вони будуть отримувати якісь певні наслідки травми. Ну, але це не означає, що всі будуть травмовані, тому що травмуються, як правило, чи отримують травму, чи ПТСР, як правило, ті люди, котрі в дитинстві зазнали щось подібного на кшталт травми. Так що, якби, тут так само є і якась позитивна частинка, тому що, мені здається, в нас в Україні є дуже багато такого, що нас стілює. І це якраз оця наша спільнота бажання вміння танцювати, співати. Це взагалі-то одне з тих, що зцілює. І ще один такий маленький момент, що дуже, якби раніше я якось, можливо, втомлювалася від цього, а зараз я це дуже прекрасно розумію. От, наприклад, коли подорожуєш в поїзді в Україні, зустрічаєш нових людей, і зачасту в автобусі, в поїзді, на зупинці, і люди якось виливають душу. Так. Вони виговорили, виложили і пішли далі. Ага.
І це сприяє тому, що воно ніде не засідає, вони просто виговорюються. Це теж така свого роду терапія. Це те, що в нас лежить природньо. Бо, наприклад, данців такого немає. Вони не зустрічаються тако собі на вулиці з знайомцями і не вибивають душу. Їм потрібно якомога більше контакту, такого тісного певний період часу, поки вони почнуть розкриватися. І це якби засідає в тілі і відображається. Цікаво. Ну, це такі трошки, якщо чесно, я відійду від нашої такої головної теми, про що я сьогодні хотіла говорити. Але мені цікаво, чи популярно в Данії ходити до психолога. Так, дуже популярно. Дуже популярно, і це є нормою. І це є, ну як сказати, це лежить десь так, я думаю, глибоко в менталітеті, що якщо є якась потреба, ну звичайно, що є старші люди, котрі не сприймаються так. У нас в Україні це не було чимось таким, на що люди звертали увагу, але на цей історичний фактор. Тому що в совєтські часи взагалі психіатрію використовували як метод покарання. Наприклад, за націоналізм, наприклад, за мову, за літературу і все інше. І цей метод покарання, він призвів якби до такого ланцюжка. От я думаю, що всі можуть звернути на це увагу, коли чи всі десь можуть це впізнати, коли хтось комусь там, наприклад, каже, в ярості, та ти псих. Оце «псих», воно використовується як лайливе слово. І насправді через це є така відраза до всього, що пов'язане з психологами, терапевтами чи психіатрами. Те, що я помічала за своїми колегами, знайомими, і, мабуть, навіть в сім'ї моїй теж було таке, психолог і психотерапевт – це небезпечно. Так. Це страшно. Начебто це щось таке, ну, прям зовсім-зовсім страшне. Краще вже я буду, не знаю, там, заливати гори алкоголем, я буду ходити, не знаю, ну, там, як часом це буває, да, самопошкоджуюча якась поведінка з'являється, я буду собі там різати, щипати, я буду плакати, я буду не їсти, я буду там, чи навпаки, дуже багато їсти, але не піду працювати з цією проблемою, не піду, ну, до спеціаліста, бо це може бути небезпечно, це може бути якось для мене потім на роботі, наприклад, да, якщо дізнаються, що я ходжу до психотерапевта, то це буде начебто, ну, все, ну, це позор. Да, це позор, це страшне, це прям, ну, начебто звільнять людину за те, що вона почала лікуватися, і це, ну, правда. Так. Це одна з таких, мені здається, знаєте, головних відмінностей від Україна-Данія, да, і як ми ставимося до нашого психічного здоров'я. Ну, я думаю, це буде змінюватись, бо я так вже бачу зараз, скільки в нас з'являється інформації, і це нам дуже потрібно, щоб якраз вижити в таких складних умовах. І, можливо, якщо це вдасться декому якби розвернути оцю біль в якийсь ресурс, так, це можливо. І я думаю, що ми, українці, якраз така стійка нація, котра має таку резилієнтність, і встані це зробити. Так. Просто, що має, можливо, трошки отримати якийсь показничок, ну, якби якусь стрілочку, в яку сторону йти, як це робити. І от якраз це, мені здається, дуже корисне. Це, ну, я, якщо чесно, не планувала війну і свою професію. Це одне з другим не пов'язано. Я завжди мріяла стати психотерапевтом. І якби вирішила це зробити, от коли мої діти виростуть, бо я розуміла, що це така професія, де я буду використовувати себе особисто дуже багато. Це правда. Так, і я не хотіла збирати себе особисто від моїх дітей, тому що вони для мене нагородин. І в мене була така мета виховати сильних, здорових, мужніх і незалежних людей. Ну і це вже якби майже вдалося. Тож ти вже дорослі, вже вдалося. Так, але це не означає, що вони не потребують мене, тому що є якби маленькі проблеми, а зараз вже є дорослі проблеми. Але все одно, так, трохи менше вже вони потребують вашої уваги, трохи більше вони хочуть самостійності і проявляти саме, що я можу сам чи сама. Так, це дуже круто насправді. Ну і зараз є час для того, щоб я зробила те, про що я мріяла. Ну, і жила цим, тому що я вважаю, що це навіть, ну, подивимося, але це надважливо, якби, розуміння цього всього, тим більше в теперішній час. Так. Знаєте, одне з таких
я впевнена, я сама така, якщо чесно, зараз. Це так круто, коли ви говорите, що я мріяла і нарешті прийшла до цього, і нарешті втілюю свою мрію. Це так круто знати, чого ти хочеш. Бо я, якщо чесно, зараз настільки відчуваю себе трохи, знаєте, як розгубленою, бо я не знаю, чого я хочу. Я знала, але тепер я не знаю. І це мене теж тривожить. Тому це так круто, коли ти знаєш, чого ти хочеш, ти тоді вже шукаєш будь-які можливості, аби досягти твої мети. Якщо не прямо зараз, то ти розумієш, що окей, пізніше, ще пару кроків, да, і я буду там. То це неймовірно, правда. Я прям захоплююся, правда, душа прям розцвітає, думаю, боже, людина хотіла, людина йде, працює, це прям реально дуже круто. Так, але це нічого страшного, якщо є така розгубленість, то це насправді дуже корисно. Це дає можливість нервовій системі намалювати нові стежки. І ні з того, ні з цього вибір буде зроблений. Тому що, якби... Може вже скоріше. Я також втопилася. Терпіння. Це проблема. Так, є таке. Це моя особиста така нюанс, який я зараз трошки вже, знаєте, хочеться вже, давайте хоч що-небудь. Давайте вже хоч щось розповім. Так. Хочу далі запитати вас про волонтерську діяльність. Як взагалі, коли це почалося? Чи це з початком війни? Чи це ще раніше ви почали брати участь в таких... я не знаю, заходах, чи то стали членом Ластіки або іншої якоїсь організації. Просто цікаво, так? От з чого це починалося, яка була мета, да. І що ви вкладали в це? Насправді, все це почалося з 2014 року, з часів Майдану, та перших окупацій Криму та Донбасу і Луганська. Тоді з'явилась у нас в українців ця така потреба бути разом, перше. До цього якось ми були розкидані, якщо чесно, в мене навіть не було друзів. В мене було, мабуть, двоє друзів з України. Це тут в Данії, маєте на увазі, треба бути разом? Так. А от тоді якось відгукнулись у нас всіх оці події, які відбувалися в Україні. Так. І це спонукало нас діяти. Бо повернемось знову до психології, коли людина відчуває якусь тривогу, якусь біль і десь щось стається не так, то саме найкраще, що можна зробити, це діяти. Так. Це рухатись. Так, тому що там є певний приплив гормонів, котрі треба якось з тіла вивільнити. І це відбувається методом профіль, методом робління чогось. І тоді ми почали зустрічатись в лісі. На пеньку робити промови. В лісі. Якби в нас не було розуміння, ще які в нас можливості є, і що це таке взагалі, і волонтерська діяльність в Данії, це дуже розвинута, крута штука. Це тернопільське коріння дає про себе знати повністю. Це все в лісі. Так, це все в лісі. Ось я про це кажу. Ми збирались такою горсткою, на початках, звичайно, що мова йшла про... якісь задоволення якихось потреб, особливо людей, котрі пережили Майдан. Там і створилась так само спілка «Збережи України». Звичайно, що ти приймаєш участь в DAT. Так, і так в ранці в нас зародилось, мені здається, що це була спілка номер 2 в Данії, котра одна з таких самих старіших. Пенгані була перша, а потім відкрились ми офіційно. У нас були досить хороші умови для цього. І ми почали вже, у нас в ранці є така можливість, ми можемо отримувати приміщення від комуни, які ми хочемо там. Це переважно школи, такі місця проведення вільного часу є так само. От. І звідти все почалось, звідти я і почала волонтерити частково, дуже частково, тому що Ластівка забрала все ж таки більше часу в БВР Україні. І так як я працюю медсестрою, то я зробила деякі домовленості на моїх робочих місцях, що я буду збирати ті метрозхідники, котрі будуть все рівно викидатись, і віддавати в БВР Україні або «Збережи України». Це так з тих пір, потихеньку, правда, тоді в нас не було ніякого місця. Я знаю, що хлопці приїжджали, забирали, я там складала, збирала. І ми тоді ще говорили про
Германії цього всього, але насправді то не було так багато такого напливу цього всього матеріалу, який стався після 22-го року. Я знаю, що ви є координатором складу в Рандерсі, і я, якщо чесно, не зовсім розумію, як він функціонує, цей склад, що він пов'язаний, що які саме туди товари завозяться, і як далі ви їх перенаправлюєте? Тобто, як взагалі робота складу, як це відбувається? Ну, дивіться, в нас так вийшло, я думаю, що нам повезло, що почтове велике відділення, яке називається PostNord, в Рандерсі, воно має дуже велике приміщення. І це приміщення не використовується так, так як зараз, в даний час, дуже багато коробок пересилаються онлайн. І це все робиться дуже швидко, тобто їм не потрібно так багато приміщення, як це було колись. Там нічого не затримується практично. І вони самі нас сконтактували, навіть мене особисто, я навіть не знаю, звідки вони знайшли мій номер, але так воно є. І вони запропонували, що от в 22-му році, що ми можемо використовувати їх склад, їх наш клуб. Круто. Так, це було дуже круто. Я була дуже задоволена, тому що там дуже така порівняно прохолодно-тепла температура. Тобто там дуже просто і легко зберігати всі медичні розхідники в сухості. І в таких нормальних таких умовах. Тобто там не за волого і не за сухо. В ПВР України є домовленість з лікарнею в Рандерсі і з лікарнею в Оркусі, в Скайбі, де вони зносять все в контейнер, те, що їм не потрібно, чи те, що вони списують. Потім в мене є домовленість в Ранас Комуні зі всіма і з деякими тут так само в Оркус Комуні, що я її що забираю наступного тижня, мені треба буде теж там прицеп забрати всього. Так, ми туди звозимо все. І є дівчата, так само, котрі приїхали в Данію з 22-го року, котрі почали ходити зі мною туди на склад. І я їх, в принципі, навчила, що куди і як сортувати. І вони в цьому вже навіть розбираються, я би сказала, краще, ніж я. Тому що Google так само допомагає багато. О, да. Так, Google так само допомагає багато. Ну і от вони ходять туди так приблизно 3 рази в тиждень, виділяють час. І це теж така свого роду терапія, бо тому що ти дієш і ти розумієш, ти робиш щось корисне. А коли ще нам вже правило, як багато хто з волонтерів знає в Україні про це, і вони завжди пишуть мені напряму. Так само тут волонтери в Данії пишуть напряму, чи в тебе є це на складі. Ну я дивлюсь, ага, є, добре, я посилаю. Нема, кажу, що нема. Ну можливо, якщо попадеться, знову посилаю там фотки кудись. Так, і приходять запити з лікарень, з передової, з реабілітаційних центрів, з стаб-пунктів в прифронтовій зоні, що кому потрібно. І, звичайно, що те, що в нас є, те все ми пакуємо і відсилаємо. І до вас повертаються Тетяна Бажан і Олександра Стефенсен і Українське радіо в Данії, радіо «Ластівка». Продовжуємо нашу розмову. Прошу, розкажіть нам, будь ласка, які проекти, окрім складу, що ще, чим ми зараз займаємося, точніше ви. В даний час, в принципі, моя робота, склад, проведення часу з родиною, це пріоритет номер один, але я ж навчаюся ще на психотерапевта, і потихеньку пробую якось спілкуватися. Наприклад, на протязі минулого року ми там проводили декілька заходів ретриту. Так само ми робили такий дівчачий захід, який називався ПМС. Опа. Так, опа. ПМС розшифровується на страв. Він так, як ПМС. Але це дуже була крута, якщо чесно, мені здається, задумка з назвою, бо це зразу чіпляє. Ти зразу такий, це стосується кожного. Так, це стосується кожного з вас дівчат. Так, це якби таких було 6 лекцій, де ми пройшлися якраз через нашу психіку, трохи це стосунки з ближніми, там було про дітей, про стосунки з партнерами,
так само про те, як допомогти собі взагалі, от, наприклад, в тривожних ситуаціях, як зрозуміти інших, як навчитись розуміти інших, і які є на це причини, чому інші люди не такі, як ми, і наші очікування, що це таке до них, ну, якби було дуже цікаво. Так. Так. Ну, якби... Мені здається, що це реально мій такий козирьок в житті, що мені так. Це цікаво. Так. Це взагалі круто, так? І це саме те, з чим ми живемо кожен день. Так. І тому це реально дуже... Ну, реально, мені здається, що це не просто важливо, це необхідно кожному працювати над цим. Бо ми часто варимося так всі в своєму житті, в своєму якомусь буденності своїй, да, і проблеми вони у всіх є, і ти часом не розумієш, чого воно так виходить, чому я наче... Я ж хороша дівчинка, я ж так... Ну, я ж всім добре хотіла, а чого до мене так? І це прям... Буває реально така, знаєте, конфлікти з'являються, і якісь такі обіди з'являються, і ти тоді, ну, якась така відчувається несправедливість в цьому світі. І тут тяжко жити в такому світі, коли, тяжко, так. Коли ти маєш таке враження, що світ несправедливий. Ну, це так. Таке велике узагальнення, але дуже багато є людей, які саме так ставляться до свого життя і до реальності взагалі. Так, а насправді світ змінити ми не можемо, але ми можемо зробити щось з собою. 100%. Це дуже класний факт. Ну, і якби от зараз я спробувала декілька раз, в мене буде зустріч скоро з українськими військовими тут в Орфусі. Я зустрілася на даний момент з одним з них. Ну, якби я спробую запропонувати їм трошки допомоги. Можливо, комусь буде цікаво, але я знаю, що хлопці трохи інакше дивляться на підтримку психологічну, тому що, по-перше, вони якби більше так звертають увагу на тих психологів, котрі були на фронті, котрі розуміють їх особисто. Хоча, в принципі, ті ж самі, але це так само щось таке, що треба поважати. Звісно. Так. Ну, і якби от я б дуже хотіла спробувати, бо я так само багато про це читала, багато намагалась визнавати про це. У мене є дуже хороші викладачі, котрі так само працюють з ПТСР. Звичайно, ПТСР якби післявійськовий чи післявоєнний трошки інакше, ніж звичайний ПТСР, котрий складається через якийсь травматичний досвід в дитинстві. Але принципи роботи з ПТСР, він десь одинаковий. Ну, от це те, я думаю, на чому я буду фокусуватись в майбутньому. І я так само знаю, що в нас в Україні так само недостатньо військових психологів, чи терапевтів, чи психіатрів. Так що, можливо, в майбутньому я б дуже хотіла працювати з цим в Україні на волонтерських основах. Я надіюсь, що в мене вийде. То я впевнена в цьому. Головне, знаєте, мені хочеться, щоб... Ну, це мені так хочеться. Можливо, це просто якась така дивна моя думка, дивне моє бажання. Але мені б хотілося, щоб у нас були створені якісь, ну, не один, а багато різних центрів саме такої психологічної підтримки, якогось супроводу, бо я думаю, недостатньо прийти там місяць побути, два, і типу все, ти вільний, ти пройшов якийсь курс консультації, ти вже здоровий, можеш іти і жити спокійно собі далі. Мені здається, це має бути навіть далі такі, як супровід, і ти не знаю, чи зобов'язаний приходити на консультації, але час від часу. Але все-таки, щоб коли ти відчуваєш потребу в тому, щоб ти міг прийти і хоча б просто поспілкуватися і сказати про свій стан. Це насправді дуже хороша ідея і дуже, ну, дуже хороша думка, тому що так і має бути. Так як зараз в Данії, в одному із таких психологічних центрів в Сінкеборзі, був зроблено невеличкий досвід щодо роботи з ПТСР, де було використано фізичне тренування на протязі 6 днів, а психотерапія на протязі цих самих 6 днів, і ще така техніка, котра називається EMDR,
Не знаю. Це техніка, де якби мозок дістає таке збаламучення, коли от кладуться обидва пальці, бо є такий кіт, є така машинка з таким світлом, котре світиться і от просто водиться перед твоїми очима в певній швидкості. І в якийсь момент мозок просто вже не встигає за цими пальцями, за цим рухом. І в мозку щось стається. На жаль, наука не може ще довести до кінця, що це таке. Але це має такі позитивні наслідки якраз на цей діагноз. Такий колапс мозку, звучить, знаєте? Так, таке, що це колапс мозку. Але разом з цими двома іншими методами, тобто спортивним тренуванням і з терапією, виходить так, що ці люди, котрі мали такий інтенсивний, таку інтенсивну терапію, після 6 днів вони почували себе набагато краще. Угу. Навіть настільки краще, що вони перестали приймати ліки і що вони спокійно могли виходити на роботу. Але який же ж, яка ж запорука травми взагалі? Це те, що з часом щось вилізе знову. Угу. І от такий супровід може бути досить класною ідеєю, якщо вилізе знову, і ти знаєш, куди піти і щось там зробити, а не обов'язково з цим жити, або запивати це, або приймати якісь наркотичні речі, або починати відчувати біль, наприклад, в спині або в животі. Це, як правило, психосоматика. От. Тобто з цим, розумієте, що з цим можна щось зробити. Це було б альфа-омега, здається, мені для українців. Ну, зараз, мені здається, мені так здається, так? Що взагалі в всьому світі немає такої мережі таких центрів. Тобто вони десь є локальні, але щоб була така мережа, їх немає. Але для нашої держави це така катастрофа, і це такі масштаби для нашої держави. І я думаю, реально це було б круто, бо ми зробили якусь таку мережу, щоб це було не тільки, знаєте, як там, ось є цей центр, і всі туди. Це буде нереально всіх там прийняти. Це, просто навіть географічно, я маю на увазі, якої величини має бути цей центр. Це його будувати будуть роками. А я би, в моїй голові, така ідея про те, що було б круто, аби могли б зробити такі трохи меншого розміру, але щоб їх було багато, щоб ціла мережа така була, бо країні таких центрів, там, де можна було і жити, і приходити, ось такі отримувати якусь допомогу. Я їздила в Україну кілька разів, я їздила з гуманітарною допомогою в Запоріжжя. І минулої осені ми з сином завезли дві швидких туди. Я мала можливість побувати в реабілітаційному центрі. Реабілітаційні центри в Україні, вони зараз так само досить таки відновлюються. І в нас лікарі-реабілітологи з'являються, досить така нова професія. І взагалі реабілітація зараз в країні, мені здається, вона на досить хорошому рівні. Там, де вона функціонує, не там, де, звичайно. Бо це все ресурс. Це все ресурс. І людський, і фаховий, і просто фінанси. 100%. Так, але я так зрозуміла, що в багатьох місцях прикріплюються психологи таких центрів. Але що ж таке з психологом чи психотерапевтом? Проблема в тому, що це як зубний лікар. І ти розумієш, наприклад, зубний лікар тобі не підходить. Ти ж його не кидаєш, ти ж йдеш, шукаєш іншого, котрий тобі підійде, котрий, зуб болить, з ним треба щось робити. Так. От так само і з психологами та психотерапевтами така сама історія. Це не означає, що немає нікого, хто б міг тобі допомогти. Просто не всі мають ті навики, ті знання, чи навіть просто підхід людина до людини, як то кажуть, хімія. 100%, так? Так. І те саме з вчителями. Так. Тобто тут треба розуміти для себе, що світ не розвалився, а є інші. Так що, вперед. Так. Знаєте, мені так цікаво, коли працюєш з людьми, мені здається, важко не заразитись, тобто не підхопити ті самі емоції і не так внутрішньо сильно переживати і переймати на себе всі ці проблеми, всі ці страждання і пропускати через себе. Як вам? Вдається це якось, дистанціювати себе, закрити, оновити, очистити. Я не можу підібрати правильне слово, якщо чесно. Дуже добре, розумію, дуже хороше питання. Насправді, саме навчання на психотерапевта, воно вкладає в собі те, що тобі треба пройти 60 годин
терапії саме. Тобто вилікуватись психологічно. На рік? Ні, не на рік, взагалі. Це взагалі. Окей. Так, тобто я отримую досить хороший кусень терапії, щоб пропрацювати все те, що в мене болить. Коли я пропрацюю все те, що в мене болить, воно в мене не буде відгукуватись, коли переді мною сидить людина і мені про це розказує, тому що в мене це вже загоєна рана. Але я вже навіть буду знати, як краще допомогти цій людині загоїти таку ж саму рану. І це дуже хороший, ну якби, тому мені і подобається якраз психотерапія, а не психологія. Тому що психологія, вона більш сфокусована на знання. На аналіз. Так, на аналіз, так. На психоаналіз, так. Це наука. От. І ті психологи, котрі авторизовані, так, і ті, котрі хочуть реально працювати в клінічній психології, вони, як правило, так само беруть якісь курси або якусь частинку навчання терапії. І тоді виходять дуже круті спеціалісти. А я вирішила йти напряму, так як я попрацювала вже 15 років медсестрою, то мені здається, що досвід до роботи з людьми в мене досить багато. Тим більше з різними, на різних рівнях, бо це так само і психологічно хворі люди, і соматично хворі люди. Але соматично хворі люди, вони, як правило, психологічно в кризі. 100%. Так, так. Тому що коли ти взнаєш, що в тебе якась невилікована хвороба, то ти впадаєш в глибоку диру. Або навіть і вилікована. Тож по-різному, вони різні. От, так що, якби це один момент, а другий момент, ну, то щодо того, як себе тримати, це те, що я багато працюю сама над собою. Бо ця резилієнтність, це дуже важливо. Для мене, наприклад, цікаво, як ви кажете, працюю над собою. Що під цим ви говорите? Так, так. Так? Чи це так. Читаю книжки, чи це я лекції читаю, чи дивлюсь якісь, не знаю, проекти. Ну, я фантазую, знаєте, так, от так. Просто можна. Я саме працюю над собою. Що ви, таке що ви вкладаєте? Собі. У нас просто зараз всі працюють над собою, так, ви знаєте? Так. Хай буде так. Тому цікаво, так. З вашої сторони, саме в вашій діяльності, як, що ви вкладаєте, правильно, в це от поняття «працюю над собою». Так, що це таке? Взагалі розкажіть. Ну, для кожного це по-різному, що таке працювати над собою. Для мене важливо бути, от витримувати, мати цю стійкість і резильєнтність якраз. І до людей, і до цих всіх подій, котрі відбуваються ззовні. Я дуже довго шукала свій шлях. То нема ніякого секрету. І два розлучення так само. Та, і в результаті є так, як є. Але це не означає, що, наприклад, мені не подобаються чоловіки. Був, може, якийсь період, де мене це боліло. Вона це не болить, бо прекрасні люди є серед жінок, серед чоловіків. Якщо в мене були якісь непорозуміння, то це навіть десь прекрасно. Це означало, що я розвиваюся, що я йду в якусь іншу сторону. Це нормально. І для мене, наприклад, важливо, в мене є мрія. Я хочу в свої 90 з моїми внуками йти кудись в похід, наприклад. Прекрасно. Так, у мене є така мрія. Нікуди від цього не ділося. Ну? Що треба для цієї мрії? Моє здоров'я. А, так, що треба для мого здоров'я? Ну, це якесь відповідне харчування і психологічна екологія. Ну, і, звичайно, фізична підтримка. Так. Так. Тоді, що ж я роблю для цього зараз, починаючи зараз? Розумію, що, щоб дожити 90 років, треба робити щось зараз вже. 100%. Так. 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 То, наприклад, моє харчування, воно в основному пов'язане з харчуванням без вуглеводів. Цього в мене майже немає. Ну, там, я десь рахую, це 50 грам на сутки. Так. Потім я пущусь часто. Там, наприклад, не їм з 6 вечора до 12 години наступного дня. Ну, такі оці інтервальні пощення. Так. І воно дуже добре пов'язано з вуглеводами, але харчування – це вже окрема тема. Можливо, ми колись про це поговоримо, не знаю. Я думаю, всім буде цікаво. Так. Це дуже добре впливає на моє здоров'я. Потім я намагаюся тренувати хоча б мінімум 3 рази в тиждень в спортзалі інтенсивного тренування. І я медитую, і також я приймаю кожного дня холодний душ. Оце те, що я роблю наразі вже якийсь період часу. Ну, тобто я медитую вже, певно, що років 5,
коли я вже зрозуміла, що це таке насправді, бо я там вдома шукала, як до цього дійти. Насправді кожен з нас медитує. Хтось молиться насправді глибоко, так? А хтось просто сідає собі в крісло, дивиться в одну точку в стіні і таким чином відпочиває. Що таке медитація? Це просто затримка активітету в мозкові. Ось і все. Я колись, знаєте, так гарно прочитала про медитацію, бо, ну, я думаю, для багатьох медитація – це сісти в позу лотоса, скласти ручки там правильним чином і мукать. Знаєте, і видавати дивні звуки. Оце медитація. І якось, ну, я з часом... Цікавий факт про мене. До 25 років терпіть не могла читати. Після 25, боже мій, що зі мною робиться? Щось розкрилося. Це взагалі так. І я дуже багато читаю, дуже багато, ну, запоєм, це ужасно. Це чудово з одної сторони, і я сама собі шкоджу з іншої сторони, в тому плані, вже ні. Але був період, коли я тільки до цього прийшла, я не могла наїстися тої інформації. Мені такий голод був, мені так хотілося все знати, все прочитати. І це було так, ага, мені на роботу в 6 ставати, а 3 ранку, а я ще з книжкою. І, ну, так собі, знаєте, не дуже корисно. Вовші. Але, да, ну, це до цього приходить з часом, коли ти починаєш розуміти, що так, добренько, все, має бути якийсь графік, має бути якийсь розумний підхід навіть до такої корисної справи, як читання. Так. І десь в одній із книжок, не знаю в якій, але я вичитала про те, що медитація – це просто вміння фокусуватися на одному об'єкті, і коли ти відключаєшся від потоку думок, які є всередині в тебе в голові, і ти просто концентруєшся на... Це може бути якийсь навіть рухомий об'єкт. Це таке в книжці сказали, не я. Я не знаю, чи це правда. Але мені сподобалася сама ідея. Бо я думаю, я згадала чогось своє дитинство, і завжди дуже любила, коли ми їхали до бабусі, звичайно, ми поїздом їхали, і я так любила дивитися у вікно, і мені здавалося, наче я провалилася взагалі в інший якийсь... Ну, всесвіт. Бо це ти так дивишся, і воно, да, воно рухається за вікном, але ти там. І ти відключений від всіх переживань, від всього того, що тебе тривожило до цієї поїздки. І ти такий от просто в тому, в тій коровці, яка пробігає рядишком, да? Там оці всі листочки, які такі, так, ну, гарно так вони переливаються на сонці, але вони всі минають і минають і минають. І ти тут, наче тебе туди так затягує. І чомусь я, коли читала ось такі пояснення медитації, мені от зразу такі спогади з дитинства був. Думаю, боже мій, я медитувала, коли була дитиною. Так, діти часто це роблять. Коли, наприклад, малюють якийсь малюнок і просто заходять в свій власний світ, і навіть можеш кликати їх ім'я, і вони можуть не реагувати. Це моя доця. Так, так. І це їх якби такий от засіб відпочинку. Угу. Ну, це насправді дуже корисно для нас всіх. Вміння фокусуватися, концентруватися. Відпочинок. Класно. Відпочинок. От давайте зараз ви мені розкажете ще про ваш відпочинок. Так? Ну, я впевнена, що це, ну, мега важко поєднувати сім'ю, волонтерство, роботу, навчання. Це все дуже навантажує. Так. І тому я вже трошечки здогадуюся, да? Ви сказали, як ви розвиваєте себе, як ви займаєтесь собою, але от цікаво, як ще ви відпочиваєте, як ще ви відновлюєте свої сили, йдете далі. Ну, до речі, хороша книжка. Це дуже класна річ. Книжка, котра надихає, так, це дуже класний відпочинок, мені подобається. Потім я також дуже люблю, в мене є одне любиме місце, недалеко від Раносу, в лісі, ходити на прогулянку туди. Це так само відпочинок для мене. А колись кричали в лісі? Так. Боже, супер. Це так само терапія. Коли тебе щось наболіло, і можна поїхати в якийсь глухий кут, і там викричитися. Питання. Кричали в лісі в Данії? В Данії. Супер, все, мене не заберуть. Це можна робити. Ну, якщо ви хочете покричати, вам треба випустити якісь емоції, то можна просто взяти подушку і покричати в неї. Ви нікому не будете заважати таким чином і випустити свої емоції. Це дуже нормальна практика. Супер. А десь я читала, що корисно кричати у воду. Можна так само. Я не знаю. Ну, я ніколи не практикувала. Я не пробувала. А із подушкою сама не пробувала, а моя доця пробувала. Колись вона прийшла зі школи, така сердита, перший клас. Так смішно було, боже, мені 7 років, знаєте, такі круча маленькі. Прийшла така недовольна, дідусь її привів тоді, і вона така,
Підожди, мама, я не готова нічого розказувати. Я щас піду покричу. Пішла, поверещала в подушку, вертається. Мама, ти собі не представляєш. І давай розказувати, що було. Але вона вже готова була до діалогу. Вона готова була вже говорити, бо до того вона прям знаєте, тут мені здавалося, що в неї судома було тут щелепи. Бо вона так стискала зуби, і губи такі такі напружені. Я думаю, о Боже, щось трапилось. Але там нічого не було. То таке просто. Нічого, емоційно інтелігентна дитина виглядає. Того, що вміє вже собі допомагати, саморегуляція. Це... Я вам скажу, це коштувало мені репутації дивної жінки на районі. Там, де я жила. Бо колись ми йшли з дитиною зі школи, знову ж таки, у нас там був один хлопчик, який дратував усіх дівчаток в класі. Ідемо зі школи, я вчила доцю так, доця, якщо ти злишся, то не треба тут тримати в собі. І обіжати інших теж не треба. В тебе є диви палиця, є дерево, ти можеш ти побити, поверещати треба, йди верещі. Але звукоізоляція не дуже дома, тому давай через подушку. Там, це буде для всіх окей, да? І ніхто із сусідів не подумає, що тут він щось таке дивне відбувається. Все-таки я трошки переймалася за те, що сусіди там поліцію визивати і так далі. От. І колись, так, я пам'ятаю, коли зралися на мене сусіди, такі, коли моя дитина схватила палку, пішла лупити дерево, але потім на палку так кинула, приходила, мам, мені полегчало. Я думаю, боже, як добре. Фокус спрацював. Але сусіди до мене підходили і казали, а що це ваша лиця робить? А чого ви їй нічого не кажете? А я все стою, посміхаюся і кажу, бо то я їй сказала то зробити. Це дивно для когось, але це не обов'язково дивно для нас самих першу. Але їй було краще, вона випустила той пар, і я думаю, слава Богу. Головне, щоб вона розслабилася і знала, що все, та емоція пішла, і вона може рухатися далі. Ми ж для себе живемо. Та, не знаю, що було правильно, але в мене була така ідея. Якщо мама має таку долю, то це правильно. Правильно. Так, хороша книжка, ще що? Ліс, ще що? Як правило, я так само люблю проводити час з моїми друзями. Це мені так само дає наснагу, ми виговорюємося. Ми... До війни взагалі в нас були деякі традиції з цим пов'язані. Це мені здається, вони дуже чудові друзі, дуже класні. Так, друзі, це взагалі на багу золота. 100%. Так. Маю таке дивне питання. Бачите, я буду не тільки на районі дивна жінка, ще й на радіо буде дивна жінка. Маю дивне питання. Чи правда, залежно від настрою, ви до різних друзів там телефонуєте або приїжджаєте? Чи правда? Дуже правда. Дуже правда. І це є дуже нормальна річ, тому що ми кожен з нас маємо в собі декілька різних ролей. І ці декілька різних ролей, вони відповідають так само різним людям. І залежно в якому ти настрої, залежно де ти знаходишся, в якій ситуації ти знаходишся, ти розумієш, хто для тебе може бути зараз підходящою людиною, з ким можна підпілкуватись. І це дуже добре. Я завжди своїм дітям кажу, щоб вони не фокусувалися на якомусь одному з друзів, а якби розкидали цю увагу на більше. І це не означає, що треба мати 150 фейсбучних друзів. То так, так. Можна називати друзями. Так. Але мати там троєчку, четвірочку хороших, це дуже корисно. Так. Реально дуже крута ідея. І тоді навіть якщо у вас щось і не виходить з кимось із друзів, я маю на увазі, якісь бувають напружені ситуації, якісь там не сходяться погляди, можна простіше пережити цей період і домовитися. Бо якщо тебе це один друг, ти сфокусований тільки на ньому, це прям буде мега втрата, якщо це ви розійдетеся, наприклад. Так. Це буде велика втрата. Але насправді люди різні, для цього є їх особисті причини якісь. Це треба сприймати так, як воно є. Це життя. Боже мій, я розумію, що вже пізно, і я розумію, що вже 7:30, і мені треба відпускати Олександру додому. Тому я маю зараз просто просити її про нову зустріч. Ми маємо ще поговорити. У нас стільки ще не розкритих тем. Я думаю, саме таку,
психологічне здоров'я, свій такий, як підтримати себе, як допомогти собі, як себе направити, чи окей, що я думаю ось так, чи окей, що зі мною відбуваються якісь, не знаю, емоції, чи якісь, ну, приходять такі дивні ідеї в голову, да? Mm-hmm. Чи це все окей? Мені здається, що ми маємо це все ще раз обговорити, не ще раз, а продовжити. Продовжити. Так, обов'язково. Я думаю, що, ну, в даний час для нас, українців, важливо говорити і вимоворюватись, і важливо спостерігати за собою, важливо помічати ці всі якісь речі, які або болять, або здаються дивними. Угу. У них треба реагувати, тому що вчасна реакція може допомогти запобіганню великої болі. Це не варто розвивати в собі. Так що було б дуже цікаво. Я безмежно рада, що ми сьогодні познайомилися. Це просто мега для мене досвід, знаєте, і я все-таки починаю ще більше вірити в цю фразу. І розумію, що це трошки таке магічне мислення, але все-таки я починаю ще більше переконуватися, що люди приходять в наше життя неспроста. Я сподіваюся на нашу дружбу. Я сподіваюся, що ми ще побачимося не то, що не один раз, а взагалі ми будемо далі працювати і спілкуватися навіть в особистому житті. Ну, я буду писати, якщо що. Це я так, будь ласка. Я так, знаєте, чемно розказала про те, що буду тепер телефонувати людині. Без проблем. Я буду тільки рада. Супер, боже мій, це був мега крутий ефір на мега-крутому українському радіо в Данії, радіо Ластівка. Всім гарного вечора, всім до побачення, всіх цілую, люблю, обнімаю і до нових зустрічей. До нових зустрічей.